А вы что тут делаете? Куда? А ты куда идешь? Так, ты тоже. Ты можешь стоять и снимать. Ты знаешь как. Да, я знаю. Снимать. Так. Стоп. Вот тільки вода не вилетіла. Остаточна оцінка. Дякую Світлані. 8,27 балів. Остаточна оцінка. 8,27 балів. Оцінка вирішена за минулим часом. Запрошується Жанна Яринка. Олександра Пінко. Готується Макарко Валєва. Прошу вам готуватися. Зараз Анна Пасюра Анна. За нею готується Гравчук Євгеній, голова Марка. Готуються Кононенко Ніна, Пономарьова Анастасія.